Параграф перший, що таке історія або мандрівка в минуле. Шанобливе ставлення до минулого прикметна риса кожного народу, про минувшину в Україні завжди казали свята добра, і досі вживані в українській мові прислів'я не за нас стало, не за нас і перестане, не силою роби, а розумом, не серцем, а звичаєм. За давніх часів пам'ять про минуле зберігалася в міфах, легендах. Переказах, піснях. Згодом з появою писемності про події Дня вчорашнього оповідали літописи. Саме з найдавніших літописів довідуємося про виникнення міста Києва, про перших київських володарів. Закорбовуючи для нащадків події минулого, творці літописів прагнули водночас зрозуміти їх, з'ясувати, чим вони спричинені, які мали наслідки. Так поступово накопичувалися історичні знання. Отже, історія це наука про минуле людства. Вона вивчає життя та діяльність людини, досліджує всілякі великі й малі події від найдавніших часів до дня вчорашнього, установлює, як і чому людське життя змінювалося та вдосконалювалося, ставши таким, як тепер. Слово історія грецьке споходження. У перекладі воно означає розповідь про минулі події, дослідження минулого. Власне, наука історія зародилася в давній Греції. Першим істориком вважають давньогрецького вченого Геродота, який жив 2,5 тисячі років тому. Геродот залишив письмові свідчення і про наші землі. Уривок створу візантійського імператора Константина Багрянородного про його зустріч із київською княгинею Ольгою. Місяця вересня 9 числа 957 року відбувся прийом усім подібний до попереднього із нагоди приїзду Ольги княгині Руської. Увійшла сама княгиня зі своїми родичками і вибраними служницями. Вона, йдучи поперед інших жінок, а ті в порядку йдучи одна за другою. Після них увійшли посли і представники князів руських. Сів імператор з імператрицею, зі своїми дітьми і покликано було княгиню із зали. І за запрошенням імператора, сівши, говорили з ним про що хотіли. Що і навіщо вивчає історія? Загальне твердження про те, що історія як наука вивчає життя і діяльність людини, має безліч конкретних виявів, адже все в людському житті має свою історію: народи, і їхні мови, великі міста і маленькі села. Мають свою історію ваші родини, вулиці, на яких ви мешкаєте, будинки, можна з'ясувати історію і конкретних винаходів людини, наприклад, книжки або дитячої іграшки, доречно говорити про історію професій, тож історія досліджує всі розмаїті вияви людського життя. Саме тому історія як наука має багато відгалужень історія Європи та історія України, історія культури та історія окремих галузей науки, історія мистецтва та історія мови, історія повсякденності та історія господарства. Учених, які досліджують минуле, називають істориками. За давніх часів людей, які знали про події минувшини, вважали мудрецями. А часом і чарівниками, бо були переконані, той, хто знає таємниці минулого, уміє передбачати майбутнє. Автор одного українського літопису 17-го століття, ченець Густинського монастиря, що біля прилук на Чернігівщині Михайло Лосицький уважав, що знання минулого слугує людям дороговказом, аби вони не збилися на манівці дорогою в майбутнє. Чому кожній людині читання історії дуже корисне? Звертався він до своїх майбутніх читачів. Бо коли б не описано і світу не подано, разом з тілом безвісти все сходило по землю, і люди, як у темряві, будучи, не відали б, що за минулих віків діялося. Як історики дізнаються про минулі часи, сучасна історична наука сформувалася в XIX столітті. Найвідомішими серед перших професійних істориків в Україні були професори Київського університету Микола Костомаров і Володимир Антонович Михайло Грушевський, автор багатотомної історії України Роси. Першою жінкою, авторкою популярної книжки з історії України була Олександра Єфименко. Який Харківський університет 1910 року присудив ступінь доктора історії. Подані на перших сторінках підручника ілюстрації це фотографії. Історики називають їх фотодокументами, бо вони є важливими джерелами знань про минулі часи. Крім фотографій, про події минулого свідчать і різноманітні витвори людських рук. Сказане чи написане слово, такі джерела інформації називають історичними джерелами. З поміж історичних джерел вирізняють речові, писемні усні. До речових джерел належать давні монети, господарчі знаряддя, хатня, начиння, залишки посуду, одяг, прикраси тощо. Хоч якими цінними вони є для історії, проте відтворення минулого тільки за ними не було повним, бо вік речових пам'яток не тривалий. Тому історики послуговуються ще і словесними джерелами, писемними і усними. Завдяки вченим починають промовляти написи на каменях, кістках, металі, стають зрозумілими літописи, листи щоденники, перетворюючись на писемні джерела історії. В історії кожного народу була дописемна дуба, коли всі знання передавалися з уст в уста. Отже, давні легенди, міфи, перекази, казки та обрядові пісні то не лише витвір народної фантазії, а й скарбниця досвіду попередніх поколінь і тому безцінне джерело для історика. Предмет історія України з'явився в розкладі шкільних занять 1918 року, коли розпочалася розбудова національної школи. Автором одного з перших підручників історії України для школярів був Михайло Грушевський. Після поразки Української революції цей предмет не викладали аж до 1991 року. Із проголошенням незалежності історію України викладають в усіх класах середньої та старшої школи.